Але робити дій у разі спрацювання спеціалізованого програмного забезпечення про виявлення на першій лінії контролю пункту пропуску іноземців, де особи зупиняться, які допустили порушення правил дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. На виконання постанови Кабінету міністрів 10.11.17.833 мною буде вручено вам штраф національної поліції, де ви 9.12.20 року, 3 години 9 хвилин, на трасі за адресою міста Київ, порушили правила дорожнього руху, перевищили швидкість на 26 км. І маєте сплатити штраф в сумі 255 гривень. Ми вручаємо постановлення адміністративного правонарушення, яке було зафіксовано в автоматичному режимі, а іменно за перевищення скоростного режиму. Візьміть, будь ласка, ознайомтеся. Повідомляю вам, що 30.11.2020 року вас зафіксувала дана система, ви порушили швидкість на трасі Київ-Одеса. Зараз я вам вручу постанову Національної поліції, згідно якої там буде все розписано, де ви порушили, як ви порушили і сума вашого штрафу. Ви можете її оскаржити, а також можете платити штраф. У разі, якщо ви не сплачуєте штраф на протязі 15 днів робочих, ваш штраф подвоюється. У разі не сплати вашого штрафу протягом 30 робочих днів, вас буде накладено заборону в'їзду на територію України за ним законом України. Вам зрозуміло? Повинно. Будь ласка.